BetUkraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Свіжий скандал із сусідами-поляками. Чільник Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю польським ЗМІ напередодні на щось узявся ділитися своїми сумнівами, що Україні, мовляв, вдасться колись повернути Крим. Каже, Донецьк і Луганськ точно повернуться в Україну, а от з Кримом, мовляв, не все так однозначно. Ну і тут цікаво, що українські військові якраз навпаки те оцінюють з військової точки зору, що нам легше до Криму зайти і Крим відбити, аніж відбивати Донецьк та Луганськ. Чому так? Ну, тому що і Донецьк, і Луганськ, на жаль, дуже близько до російських кордонів, а саме звідти, зі своїх територій, росіяни тоді і будуть підкріплення собі туди перекидувати до Донецька і Луганська. А от до Криму це їм буде робити вкрай складно, особливо коли ми Керченський міст знищимо і будемо їхні ті всі транспортники ракетами і безекіпажними катерами топити. Ну, у разі, якщо вони тими транспортники по морю в Крим спробують підкріплення возити. Ну, але біда в тому, от з цією новиною, з цією оцінкою, що Анджей Дуда взявся розмірковувати навіть не стільки про військову складову повернення Україною Криму, скільки про політичну. От все-таки не варто було таке йому робити. Навіть незрозуміло нащо Дуда взявся те робити. От він же і наш союзник, і досвідчений політик, ну, щоб отак, знаєте, підставитися з такими недвозначними заявами, які Україну точно ображають. Ну і маємо ми на те реакцію української сторони. Посол України в Польщі пан Зварич спростував такі от побоювання Анджея Дуди, каже, що і Донецьк, і Луганськ, і Крим – то все Україна була і буде, і що Україна окупантів точно вижене зі своєї землі. З того важливо цікаво, що іще на цю хвилину маємо, чим хотів би з вами поділитися. Офіційно скасований бій Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі. Мав би він відбутися вже за 2 тижні, саме 17 лютого у Саудівській Аравії, але тепер там офіційно повідомили, що бою не буде, що його перенесено на невизначений термін. Ну, тобто, фактично виходить, що скасовано, бо заново тоді знову доведеться домовлятися, що по часу проведення цього бою, що по місцю. Ну і бачите, спочатку казали, що відклали на 2 тижні цей бій, але тепер взагалі жодних термінів не називають. Що за бій такий? Легендарний направду, за 4 пояси в надважкій вазі мались битися українські і британські боксери. Ажіотаж був грандіозний, квитки, звісно, усі розкуплені заздалегідь. Ну і нам з вами хотілося б побачити перемогу українського боксера заради того, щоб увесь світ вчергове побачив переможний український прапор. Утім, несподівано днями британський боксер зазнав травми. Ф'юрі опублікував фотку, де в нього брова розсічена. Каже, от така халепа з ним на тренуванні сталася, а значить битися тепер з Усіком він не зможе. Реакції від самого українського боксера на те не було, але от його промоутер відреагував вкрай емоційно. Він назвав Ф'юрі боягузом. Звинуватив британця, що той навмисно травмувався, бо знав, мовляв, що програє цей бій. Ну і, звісно, такі обвинувачення – це все-таки частина шоу-бізнеса, а нам важливіше, що бою не буде. Ну, ми сподівалися, що, може, когось іншого проти Усіка в цей день виставлять, але організатори тепер повідомили, що будуть повертати гроші за квитки. Тобто стає зрозумілим, що і жодного іншого двобою в цей день не буде. Шкода, звісно, бо Усік до того готувався показати клас і перемогти. І знову ж таки нам дуже хотілося би, щоб український переможний прапор тоді в Саудівській Аравії замирів. Ми точно знали, що і росіяни би також за цим двобоєм дуже уважно спостерігали би. Ну і розумієте, як їм бачити український прапор. Хотілося би, щоб вони такого собі в цей день мали.